ця посилка, звісно, прийшла 2 дні назад. Позавчора був другий на роботі, я щось за нею забула, вчора мені було дверь. Я забула, думаю, вже свято пора відкрити. Прийшла посилка, навіть не знаю нікого. Так, шикалка. Шикалка. Якою дівчинка мені одна писала на Голбер. Так пише, написано Костіку. Так. Костіку. Що тут нам Костіку? Ага. Костіку, що тут у нас так? Шикалка Костіку. Це сюди йде воно. Так. Костік, це тобі. Так, тут 3 подарунка. Тут 3 подарунка, так. Так, тут 3 подарунка. Наталочці, теж пшикалка. Ну, Лесь, так як тебе не було з нами, я так розумію, що це мені, то я дам її тобі, щоб тобі не було бідно. А я вже подожду. Я подожду другу посилку, це написано «Світулечки». Але щоб моїй Лесі не було обідно, Лесь, я візьму собі 2 тряпочки, а пшикалку дам тобі, хорошо? Щоб не було обідно. Наталочки, Костіку, Лесеньки, а світулечки. Цю губочку. Хвате? Хвате. Так що, любі, да, дівчинка мені, а, це з Києва, подивіться, люди з Києва. Дівчинка мені взяла світулечки, я вам хочу продати губочки. Дякую вам, ми отримали вашу посилочку, дякую вам, що ви в нас є. Так що, поділилися порівну. Костік, Наташа, Леся і світулька. А що тобі світулька треба? Бери салатечко і мочи. Дякую вам. Що ти дивишся? Що ти хочеш забрати? Для чого це? Що це витирати? Литу витирати, Леся. А, миючи якісь? Так. А, якраз тобі 1 тряпочка хватить, а мені 2 тряпочки. А пшикалку я вже галою буду терти. Ну, що робити? Так що дякую за те, що ви в нас є.